Привіт, Україно! Продовжуємо ремонт нашого комбайна. В цьому відео об'єднаю декілька тем, як і казав раніше, в попередніх відосах про ремонт. Якщо маєте бажання, подивіться попереднє відео, всі посилання додам з списком відтворення в описі під даним відео. І декілька тем тут, тобто це щеплення молотарки, шнек вигрузний і цей наклонка. Оце об'єднаю весь цей ремонт, що тут до чого, в одне відео. Значить, що у нас тут? Розібрали ми це все діло, витягли вал. Значить, підшипник в колінвалу, цей, що вал підтримує, нормальний, просто помазали. Сальничок теж нормальний, м'якенький. Як бачите, тут під питанням, ну точніше не під питанням, а під заміну 100% оцей сальник колінвалу, бо ось дивіться, жирок уже почав обростати жиром. Він і мастило, видно, пускав мастило, не дуже прямо так, щоб багато, але вже початок є, і так, як це у нас все-таки капітальний ремонт, як то кажучи, бачимо, треба його замінити. Оце таке тут. Значить, зараз по щепленню, по корзині покажу, по маховикам, там таких тут нічого особливо розказувати немає, що маховик як маховик, не потрісканий, нічого. Колись щось, видно, горіло, бо таке щось є. Трішки от такі лінії трошки є, щось пілюлей він получав, видно. По вижимному ще нічого не скажу, бо ще толком не тіліпали. Потіліпаємо, потім побачимо. Так, отака у нас корзинка тут в робочій частині. Диск. Ну, що на ступичці, що Фередо, все нормально, в принципі, тримається, ще попрацює. По підшипнику і сальнику оцьому валу конприводу головного, да, от щось непонятно там. Ну, будемо розбирати, мити, дивитися, що до чого. Значить, що у нас далі можна пару слів сказати. Перевзули колесо, як потрібно. Ну, стоїть поки так, бо без нього краще там ходити. Бак відремонтували, там почистили, помили, заварили, погрунтували, пофарбуємо. І з цієї сторонки у нас уже бочинку теж засвідчу, як воно тут ось так на сьогоднішній день місцево зроблено. Ну, загалом якось отак. І тут на початку відео вам не просто так показував цю сторону, я ж загрунтував, плануємо сьогодні, скоріше за все, і зафарбувати оце місцево, оце де грунтовано. Коротше кажучи, по цей люк, отак по горизонту пройдемо, отак от де грунтовано. І по стійці, отам де провода висять, теж загрунтовано, зафарбуємо. А далі вже будемо, рухатися в тому ж напрямку. І тут теж бортову пофарбую, все, щоб і колесо нам назад впихнути, щоб нам воно тут уже якби не лазить під колесом, щоб було все нормально і в доступності. Так що так. От далі вже включене зроблю, як будемо знімати там чи шнек, чи наклонку, щоб буде що розповісти, там уже і зустрінемося. And no, I don't wanna be alone in the world out there.
Отже, як ви зрозуміли, ми продовжуємо ремонт нашого комбайна, але трішечки, зовсім трішечки, змінилися наші подальші дії. Після ремонту молотарки, щеплення, так, перевірки там щодо чого, ми вирішили все-таки піти далі вже по заміні там фільтрів, по фарбуванню комбайна і всього іншого. Значить, зараз декілька слів про старі фільтри, які ми зняли з нього. В даному випадку у нас йдуть два однакових отаких фільтра такого зразку на рульове управління і на гідравліку саму з розподільника. Значить, по-моєму, це на рульовому управлінні стояв оцей, у нього просто відпала верхня кришечка, як ми його зняли. А на гідравліці, ось, будь ласка, зведись, щоб було видненько, ось такий пожмаканий він був у нас. Тобто, даю пораду вже, можу дозволити собі давати пораду, що фільтри треба міняти частіше. Тим паче, якщо комбайн у вас працює набагато більше, ніж у нас буде працювати, то бачите, що стається. Ну, не знаю, можна сказати про якість фільтрів, але переплачувати за візуально однакові фільтри я не маю бажання, бо тупо різниці немає. Ось, а це гідростатичний наш фільтр. Той, що там стояв, теж отак от ми достали з колби його, він отакий розпавшийся і був. Ну, бумага тут, правда, не пожмакана була, все не наче ціленько було, але ж низ відпав, все, і тут уже ж герметичність була порушена. По повітряним, значить, ну, наружний ми розібрали, бо треба була оця сіточка, яка тут стоїть. А взагалі він представляв собою, ну, шмат суцільний такого бруду там. Ну, коротше, мрак був. А от наружний, оце ж такий він і залишився. Ну, це не наче стандартні фільтри Славутича. Вони, як же ж там, як вектор, да? Векторовські, не наче, ну, однакові, як і на Славутичі. Ну, а тут зараз покажемо вже комплекти фільтрів, які ми купили. Значить, якщо Славутичеву там буде цікаво, посилання дам, кому там буде цікаво зв'яжитися чи через групу, чи ще якось, як буде бажання, дам, де брали. Значить, фільтри повітряні, ну, на 15 травня приблизно, да, ми замовляли їх, може, трошки пізніше, 450 гривень. Ну, це, в принципі, найдешевший варіант, є і 1100, не наче по якості, якби краще. Ну, перший день поставимо, після першого дня роботи знімемо, подивимося, що там, як там. Звісно, якщо пропускатиме великий. У нас на Ниві, скажімо так, за день роботи ніколи в житті отут внутрішній фільтр не був забитий. Навіть там, ну, таке щось, трошки там щось, дві пилинки, як то кажуть, ми здували з нього. Весь удар приймав наружний фільтр. Тобто подивимося, якщо буде, звісно, там, чи забиватися цей там, да, від цього, то будемо дивитися, може і дійсно дорожче купляти. Але бумага тут, в принципі, ну так, світиться на сонці, але все ціло, клей якби тримається, не бовтається, будемо пробувати загалом. Ну, це стандарт, ми приміряли, підходить без всяких переробок в корпус. Є ціни, звісно, і зовсім інші на ці фільтри, і по 750 гривень, ну, знайшли за 450. Ну, наружний такий самий принцип, як і внутрішній, тільки більший. Значить, по фільтрам гідростатики і гідравліки рульового управління ми вже їх комплект. Ми замовляли два комплекта, виходить, щоб нам ми встановили вже один комплект оці ось на гідростатику і на гідравліку рульове управління. Планується, ну, чи після косіння зернових приблизно. Ще раз відкрутити і подивитися, якщо що замінити. А знову ж таки, ми побачимо, що з тими фільтрами. Аналогічної якості стоять фільтри зараз уже на даний момент, але, ну, на місцях своїх. Ми побачимо, що вони там, що з ними сталося, чи сажмакало їх, чи не сажмакало, чи що таке, і чи варто. Теж не наче мені казали, що є якби дорожчого ринку, дорожчої пропозиції, якби кращі по якості. Ну, спробуємо, подивимось, це покаже. Взяли фільтр двигун масляний, ще не ставили, один брали, бо мастило ми ще не міняли, будемо як своє заливати, на якому у нас вся техніка їздить, тоді і поміняємо.
взяли сіточку таку камазовську, це підходить для вловлювання частин крупних там з блоку в радіатор, щоб не забило радіатор. Радіатор ми промили, не наче все добре зараз, але контроль не завадить. Значить, отакий грубий елемент, ну, фільтр грубої очистки палива, як він там, вірьовочний, да, чи як він там називається, ну, щось таке. Тирсяний отакий елемент тонкої очистки палива, ну, хвалять хлопці його, це ж ми і взяли такий самий на пробу, як то кажуть. І будемо гратися, теж взяли, ну, середні по ціні, два термостати на двигун 70 градусів, будемо пробувати, може пощастить, як то кажуть. Ми будемо їздити на воді, але температуру будемо пробувати наганяти термостатами і подивимося, що з того вийде. Ну, якщо пощастить, то пощастить, буде нормально і працювати з термостатами. Значить, ну а тепер трошки таки ще покажемо вам новинки нашої роботи, що було зроблено вже за цей час. Тобто йдемо до фінішу, як то кажуть, вже тут сьогодні. Значить, вчора були пофарбовані всі шківи в жовтий колір, ми їх позакривали сьогодні, щоб пилок синій не падав на них. І пофарбований корпус комбайна. Пофарбовано, значить, ну, майже вся ліва бочина комбайна, ось тут, ну, майже пофарбована вся бочина, отут, чого, ну, тут не дофарбували, бо тут ще жир не домили, і зверху ще там бункер будемо підмивати, воно буде текти, ну, буде текти по новій фарбі, ну, на той момент вона вже висохне, нічого страшного з нею не буде. І цей, а, ну, тут і все, в принципі, тут сказати нічого, так, йдемо, ну, є, звісно, місця, десь там трошки бруду залишилось. Ну, тобто, все-таки ми фарбували його не агрегатно, а в зібраному стані. Але загалом все рівно картинка, ну, на мій погляд, здається, що бомба. Також двигун, як ви бачили на СЖЕКі, я думаю, вийшло в мене зняти, все нормально. Серебрянкою, срібною такою фарбою пофарбували. Зараз відкрити вже не вийде, бо там на верхньому трапі ще ж фарба не висохла синенька, і тому вже пізніше, я думаю, покажу. Ну, вигляд він свій поміняв до коріння, як то кажуть. Інший зовсім вигляд став. Ну, тут шківи теж заховані в тряпочках, щоб не пилок, щоб не нашу роботу, як то кажуть, не зробив марною. Ну, чи куди тобі? Туди, мабуть. Оце такий вигляд уже він у нас здобуває. Ну, набагато цікавіший. Може, дійсно, сонце десь там щось затмарить, але то не є велика проблема. Ну, а так, в принципі, що ще? Ну, дріб'язок там пофарбували ще, патрубки, рішітку там радіатора. Ну, то таке все діло. Ну, загалом йдемо до цього діла. Як бачите, вирішили прибрати бачок підкачки мастила. Ну, як його правильно назвати, я, правда, не знаю, зі Славутича. Чому? Бо він у нас майже такий гниленький, скоро потече, по-перше. По-друге, там його потрібно було ремонтувати, текло масло з нього. Ми вирішили його прибрати, налили масла в рівень, скільки потрібно. І греці з ним, як то кажуть, з тим бачком. Ось він стоїть, між іншим, можеш показати його, він ж тут ось він. Ми, тут було мастило ще від старих господарів, як то кажуть, качнули два рази, тут по штоку потекло, ну, було впадло його ремонтувати, ми його зняли, як то кажуть, тюнінг комбайна зробили, легше буде, буде менше солярки жре. Так що отак, друзі, ну що ж, в принципі, на цьому, не наче все я розповів, да, Юр? Ну, за фільтра сказали, так, загальну картинку дали. Далі вже по плану, ну, встановити ж таки колесо те праве, получається, домити його де потрібно, знежирити, дофарбувати, я думаю, ми вже цим шляхом підемо, дофарбувати бункер там спереду, ззаду, з боків, точніше, ну, спереду, з боків. Оці бочину тут домалювати, де не домальовано, тут теж потрібно ще трішки там підкоригувати, підмити, бо бруд є.
А потім вже будемо продовжувати, виходить, зберемо цей. Капот же ж пофарбували, підкапотні там оці панелі всі, ну, тобто все, що стосується моторного відсіку, ми теж пофарбували, там підкоригували, все нормально, і тому будемо займатися зборкою вже моторної установки, відділу моторної установки. Так що так, от ось такий звіт у нас і вийшов. Ясна справа, як і раніше, будемо продовжувати звітувати, коли вже назбирається про що звітувати. Дякую за перегляд. До побачення.